Добрий день. Про все, що сталося в Україні та світі на цю годину, дивіться у фактах. Десятки заблокованих сіл, сотні застряглих автомобілів і двометрові перемети. Україна оговтується після потужних снігопадів. У 5 областях досі заборонений проїзд вантажівок. На Прикарпатті у сніговому полоні опинилося 48 сіл. Хуртовини замили дороги, тож рятувальники доставляли хворих до лікарень снігоходами. У горах велика загроза сходження лавин. На Закарпатті другу добу шукають зниклого туриста. Він киянин. Разом з другом ще позавчора катався на лижах на горі Гимба. Чоловіки там втратили орієнтири, заблукали. У рятувальній операції задіяно майже 70 людей, а також два вертольоти. Постраждала від хуртовини Вінничина. За добу ДСНСники звільнили з заметів 5 автобусів, 18 швидких і понад 130 автомобілів. Загалом в різних областях витягли зі снігових пасток більш як 350 машин. У Дніпрі тротуари перетворилися на ковзанки, за час негоди травмувалися майже 300 жителів. На Львівщині від обморожень помер чоловік, ще з десяток потрапили до лікарень. У самому Львові ще одна загроза. На дахах звисають величезні бурулі та брили з наледенілого снігу. Це особливо небезпечно у старих кварталах, де тротуари прилягають до будівель. Їх обгороджують стрічками і, по можливості, збивають. Залишають також альпіністів, використовують спеціальні вишки. Боїтесь, та, що воно може в будь-який момент впасти на голову? Та звичайно, що воно могло би впасти, але я піду попід цей. Небезпечно. Треба ходити туди. О. Ви якраз чистите тут доріжку, так? Так, так. Зараз будемо знімати, ви бачите, прийшли, от як, треба чи з вікна пхати тою трубою і діставати там. Вишку треба, де є, нема вишки. Через різку зміну температури на дахах столичних будинків теж утворилися кількаметрові бурульки. І вже маємо перші жертви. Напередодні до швидкої допомоги з травмами потрапило двоє людей. 48-річна жінка з Шевченківського району, в неї струс мозку та ушкоджена голова. Такі ж травми 46-річного чоловіка з Оболоні. До того ж він ще й вивихнув плече. Обоє в лікарні. Боротися з крижаними брилами мають балансоутримувачі будинків. Щоправда, у Києві прибирати їх ніхто не поспішає. На дахах можна побачити навіть кількаметрові бурулі. Зазвичай небезпечні місця просто огорожують червоною стрічкою і чекають, коли крига впаде сама. А штраф за невчасне прибирання – 1500 гривень – нікого не лякає. Скадовські надзвичайники врятували 12-річного хлопця, який провалився під кригу. Підліток з батьками прогулювався набережною вздовж замерзлого моря та вийшов на тонкий лід і провалився. Рятувальники прибули на місце події за лічені хвилини. Один з них, діставшись підлітка, обв'язав його мотузкою, а інші почали тягнути з крижаної води. Врятованого передали медикам швидкої. Зараз він в дитячому відділенні Скадовської лікарні в задовільному стані. Понад 2300 нових випадків коронавірусу зафіксували за минулу добу в Україні. Після вихідних це найнижчий показник за майже півроку. Померли 62 людей, майже 2500 одужали. Лідер за кількістю хворих – Івано-Франківська область. Про ситуацію щодо поширення ковіду в регіонах дивіться далі. Прикарпаття уже другий тиждень лідирує за кількістю недужих. За минулу добу 457 інфікованих коронавірусом. На другому місці Чернівецька область і на третьому – Київ. Івано-Франківська облдержадміністрація просить уряд посилити карантин в області. Аби бодай якось змінити ситуацію, місцева влада вже закликає бізнес підготуватися до більш жорсткого карантину. У нас дуже велика концентрація людей в лікувальних закладах, особливо в поліклініках. Всі ми теж беремо участь і бачимо, які черги до рентген-кабінету. Обмежити це таке. Ми одне обмежуємо, одним обмежуємо, другим дозволяємо. А заборона – це буде відповідати постанові Кабінету міністрів. Більше хворих і в сусідньому Закарпатті. Тут розгортають додаткові ліжка для інфікованих. Медики занепокоєні. Область наближається до другого коронавірусного піку. Перший був торік у листопаді. Причина – традиційна для закарпатців Коляда під час січневих свят. А потім пішли весілля. Попри карантинні обмеження, їх продовжують святкувати. За минулу добу в області 113 нових хворих. Четверо пацієнтів померло. Харківщина готується до вакцинування. У першу хвилю планують щепити 15 тисяч медиків. Вакцина проти коронавірусу зберігатиметься на складі в Києві, звідти доставлятимуть у регіон у морозильних камерах, і вже в регіоні її будуть розморожувати і вводити пацієнтам. Зберігати розморожену вакцину можна до 5 днів при температурі від плюс 2 до плюс 8 градусів. Епідеміологи ж попереджають, щеплення не дасть людині захист на кілька років. Як і імунітет після перенесеного грипу,
Тож припускають, що вакцинуватися доведеться щороку. На сьогодні ми не можемо сказати, що одне щеплення, ну не одне щеплення, щеплення за розробленою схемою буде гарантувати людині захист на все життя. Ну на якийсь період це зменшить, ну якби ризик значного поширення інфекції. На Дніпропетровщині також готуються і планують у першу хвилю зробити майже 17 тисяч щеплень. Для цього є спеціальні бригади, які виїжджатимуть за вакцинами. Наразі проходять спеціальні тренінги. Для зберігання доз в області підготовлено і все холодильне обладнання. Є й резерв. Нині, хоч на Дніпропетровщині зберігається позитивна динаміка, показник летальності вищий, ніж по всій країні. Стабільно високою залишається і кількість складних пацієнтів. Постійної кисневої підтримки потребують 18% стаціонарних хворих. Зараз все залежить від того, як ми налагодимо діагностичний процес в нових умовах і як ми налагодимо процес щеплення, щоб у нас не було зривів тих планів, які на сьогодні цілком теоретично надають нам можливість створити колективний імунітет. Олена Астахова, Ірина Тимчишин, Світлана Ковбиця, Тетяна Доця, Христина Венгелюскайте, «Факти ICTV». Вакцинувати всіх охочих до кінця літа – таку амбітну мету ставлять перед собою керівники Євросоюзу. На континенті коронавірусом заразилося понад 32 мільйони людей, у світі вже понад 109 мільйонів. Однак у Брюсселі зауважують, для досягнення результату треба збільшувати виробництво препаратів і мати щонайменше 5 різних варіантів вакцини. Тим часом країни тримають локдаун. У Німеччині обмеження планують подовжити ще на місяць, до 14 березня. Країна закрила кордони з Чехією та Австрією. Німці бояться поширення нових штамів від сусідів. На шляху до пунктів перетину утворилися довгі черги. У Британії відсьогодні почали діяти суворі правила в'їзду для туристів з країн червоної зони. Їх очікує 10-денний карантин у спеціально відведених готелях і 2 тести на ковід протягом цього періоду. Ціна обсервації – 1750 фунтів, це понад 67 тисяч гривень. А вакциновано в королівстві вже 15 мільйонів людей. Я неймовірно пишаюся командою, яка зробила титанічну роботу. Більше 15 мільйонів вакцин доправили в усі куточки країни. Ми запропонували повноцінну вакцинацію тим, хто знаходиться в 4 основних пріоритетних групах. Лідер за кількістю вакцинованих у світі – Ізраїль. Там вже імунізовано 70% населення. Країна дуже серйозно ставиться до наслідків коронавірусу, тож однією з перших запровадила жорсткий локдаун, який триває досі. Крім цього, Ізраїль закрив свої кордони на в'їзд і виїзд. І найголовніше – вакцина. Вона безкоштовна для всіх, а мережа пунктів вакцинації широко розгалужена. Наш спеціальний репортаж з Ізраїлю. Ізраїль створив мережу пунктів для щеплення. Просто в середмісті – тимчасові тенти. Нині вже вакциновано 70% населення. Починали з груп ризику. Особливе ставлення до літніх і тих, хто має серйозні хвороби і не міг сам приїхати в шпиталь. До лікарні їх везли на швидкій. Прививку не можна перевозити з місця, де ми її робимо, по домам. Тому ми привозимо цих людей сюди, в наш комплекс. Я виходжу в скору допомогу в машину, прививаю їх. Щоб імунізація проходила якнайшвидше, долучили не лише цивільних медиків, а й військових. Полковника Адара викликали із запасу, і за тиждень він створив санітарний батальйон. Працюють і 700 медиків та медсестер з резерву. Мій колишній командир надіслав повідомлення, що терміново потрібні медсестри. Я добровільно погодилася допомогти. Довелося на певний час залишити роботу. Перед початком роботи пройшли 3-денні курси підвищення кваліфікації. Це вперше у світовій практиці створення військової структури, яка має допомогти Міністерству охорони здоров'я. Спочатку ми планували, що робитимемо 5 щеплень за годину. Нині робимо 9-10. Цивільні медики задоволені організованістю армійських колег. З військовими медбратами працювати одне задоволення. Вони дуже відповідальні і дотримуються правил та інструкцій. Вакцину Pfizer після перевезення при мінус 70 можна зберігати в холодильнику, а люди чекають у спортивній залі. Ось у цих кабінках сидять наші військові. Загляньмо. Пане, ви не проти, що вас покажуть на українському телебаченні? Наш медбрат підготував вакцину, перевірив пацієнта у базі, чи не перехворів він на коронавірус. Так, у пацієнта вже друга вакцинація.
Ізраїль – один з лідерів щеплень у світі. За даними преси, Тель-Авів платить удвічі більше, ніж Євросоюз – від 30 до 47 доларів за дозу. І при цьому зробив замовлення одним із перших. А також погодився передати виробнику вакцин, американський Pfizer, інформацію про стан імунізованих. При цьому Ізраїль гарантує своїм громадянам – жодних персональних даних фармацевтам не надає. Угода з компанією Pfizer полягає в передачі анонімних даних про стан здоров'я, вакцинованих, симптоми, ймовірні побічні ефекти і про смертність. Мета отримання цих даних – вивчити ефективність вакцини в досягненні колективного імунітету. Жодної особистої інформації ми не передаємо компанії Pfizer. При цьому вакцина повністю безкоштовна для всіх ізраїльтян. Тож більшість людей аргументам уряду повірила і активно вакцинується. Болі нету, нічого не чувствую. Как после, вы знаете, укол, как обычный укол, который делают у врача. Посмотрите, сколько людей умирает. Просто эта прививка сопутствует тому, что я буду больше жить. Я не заболею. В Ізраїлі порівняли стан 600 тисяч людей, які отримали дві дози вакцини Pfizer з тими, хто не вакцинувався. Серед щеплених на 94% менше інфікувань, а серед тих, хто таки заразився, перебіг хвороби проходив значно легше. Ефективність зростає через два тижні після першого вколу і особливо після другої дози. Препарат ефективний як для молоді, так і для літніх людей. Андрій Гетьман, Григорій Бадо, Факти, ICTV. Далі історія, яка ще не один день буде серед головних тем. У Рівному спалахнув скандал з дитячим стоматологом. Декілька батьків одночасно заявили, що лікарка з приватної клініки била і душила дітей, коли лікувала їм зуби. У мережі навіть оприлюднили відео знущань у стомат-кабінеті. Інцидент вже розслідує поліція. Останні подробиці в нашому сюжеті. Спочатку стоматолог притискає хлопчика до крісла, потім кілька разів б'є об нього. На цьому відео Анна впізнала свого 5-річного сина. Він кричав не своїм криком, а я думала, що йому просто боляче. Мій синочок сказав, що все добре. Що вона нічого з ним не зробила, мабуть, вона настільки залякала. А на цих кадрах 4-річну Уляну, дівчинку з вадами серця, лікарка теж заспокоює силою. Зі шприцем у руках трусить і штурхає. Хоча мама малечі просила лікарку бути з дитиною обережною через стан здоров'я. Вона плакала і вона облювалася два рази. Якийсь момент, коли я хотіла зайти в кабінет, дізнатися, мене зупиняли. Обидві жінки про тортури над своїми дітьми дізнались лише тоді, коли відео з камер приватної стомат-поліклініки оприлюднив адвокат, до якого поскаржились кілька батьків на жорстоке поводження з дітьми під час прийому. Жінка – популярний у місті фахівець. Як виявилось, скарги вже були. Були певні нарікання зі сторони пацієнтів. Коли це стало частіше і частіше, я не змогла на це закривати очі, і ми змушені були перервати нашу співпрацю. Інну Кравчук було звільнено. Після звільнення лікарка зайнялась власною практикою і відкрила першу дитячу стоматологію у Рівному. Моїм бажанням було створити заклад, де діти будуть почувати себе комфортно. Спілкуватись з пресою жінка відмовляється, захищати свої інтереси найняла юриста. Сприймає критично. Як помсту, напевно, колишнього роботодавця. Напевно, я так припускаю, поки що на даний момент коментарів не уповноважено. Нові заяви до поліції вже почали приносити батьки, діти яких після походу до лікарки мали травмовану губу та синці. Звинувачень набралось на два кримінальні провадження. За фактом непрофесійного виконання обов'язків медичним працівником. Тобто за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Відео буде вилучено, буде проводитись відносно нього перевірка. У справі призначено кілька судово-медичних експертиз. Батьки ж шоковані знущанням з дітей і вимагають справедливо покарати лікарку. У неї був дуже високий ацетон. Вона капалася. І лікар їй щось робив, вона відкрила очі, побачила лікаря, і в неї знову почалися ці судороги, що раніше за це життя в нас їх ніколи не було. На похід до популярної лікарки батьки не шкодували грошей за одну пломбу, платили більше 1000 гривень. А нині, після лікування зубів з тортурами, діти бояться усіх лікарів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. На медичні теми говорили на погоджувальній раді і депутати. Нагадали, що сьогодні вже 15 лютого, а от вакцинація так і не почалась. Тож цього тижня хочуть почути урядовців, як проходитиме щеплення і коли його чекати. Водночас парламентарі прагнуть привернути увагу українців та західних країн до трагічних подій Революції Гідності. Мають ухвалити відповідну постанову. З подробицями Василь Саф'янюк.
Цього тижня Верховна Рада планує розглянути зміни до податкового і митного законодавства. Хочуть, аби міжнародні інтернет-компанії, як то Google і Microsoft, які працюють в Україні, сплачували податки до українського держбюджету. Вчергове спробують навести лад із євробляхами, а також розпочнуть розгляд законопроєкту про легалізацію цивільної зброї. А всі голосування парламенту повинні бути законними і без кнопкодавства, наголосив спікер Дмитро Разумков. Я впевнений, що разом з вами ми зможемо зробити так, щоб кнопкодавство точно пішло в історію і ніколи не повторювалось в українському парламенті. Є перші кроки, які вже зроблені, але точно на них не треба зупинятися і будемо рухатись далі. Віце-спікерка Олена Кондратюк закликала колег цього тижня ухвалити постанову про 7-му річницю початку Революції Гідності. Цей документ має не лише привернути увагу українського суспільства, але й врахувати позиції Європейського суду з прав людини. Заступниця голови Верховної Ради нагадала, що минулого року депутати так і не ухвалили цю постанову. Ми маємо зробити все належне, щоб допомогти понад 2,5 тисячам постраждалим та родичам дочекатися справедливості. Хочу внести пропозицію запросити цього тижня до Верховної Ради Генерального прокурора України Ірину Венедіктову. Вона може прозвітувати перед парламентом і суспільством про хід та поточні підсумки розслідування справ Майдану. У монобільшості підтримали цю ідею і також закликали ухвалити постанову про чергову річницю початку російської агресії і захоплення Криму. Опозиція ж розкритикувала ситуацію з вакцинацією українців. У фракції «Голос» обурені, як уряд виконує це надважливе завдання. До 15 лютого нам обіцяли, що почнеться вакцинація. Сьогодні 15 лютого. Я не знаю, по якому календарю дивиться уряд, можливо, там календар мая, інший, але вакцинація не почалася. Ми остання країна в Європі, яка не почала вакцинувати своїх громадян. Це позор. Також на погоджувальній вирішили, що в п'ятницю на запитання депутатів відповідатиме прем'єр. Денис Шмигаль має розповісти про ситуацію з вакцинацією, тарифами і перемовини з МВФ. Василь Сафяньок, Євген Зозуля. Факти. ICTV. На Полтавщині оголосили дводенний траур за загиблими військовими. Напередодні на невідомому вибуховому пристрої неподалік Новолуганського підірвалися троє десантників. 47-річний капітан Олександр Войтенко та 33-річний солдат В'ячеслав Олексієнко були із Кременчука, старший солдат Дмитро Мироненко із Харкова. Йому було 27 років. Бійці служили у 81-й окремій аеромобільній бригаді. Президент вже дав доручення міністру оборони та головнокомандувачу ЗСУ терміново прибути в зону ООС для встановлення всіх обставин трагедії. Від початку цієї доби обстрілів не зафіксовано. В окупованій Горлівці підірвали терориста Сергія Попова, соратника Безлера. Невідомі заклали в автомобілі бойовика фугас і привели його в дію, коли він віз доньку до школи. Бомба була під водійським сидінням, дитина жива, бойовик з пораненнями в лікарні. Нині в'їзд виїзд з Горлівки перекритий, шукають підривників. Місцеві пропагандистські ЗМІ в усьому звинувачують українські спецслужби. Нагадаю, Сергій Попов брав участь у здачі Криму Росії. У Горлівці входив до близького оточення одного з лідерів так званої ДНР Ігоря Безлера, який свого часу виїхав до Росії, там зник. Ватажків терористів з ОРДЛО ліквідовують регулярно, найчастіше свої ж через перерозподіл кримінального бізнесу. В столиці продовжує свою роботу форум «Україна-30», присвячений 30-річчю незалежності. Минулого тижня обговорювали питання коронавірусу та вакцинації. Сьогодні ж тема платіжки. На форумі політики та громадські діячі говорять здебільшого про ринок енергетики, оплату послуг, тарифи, те, що турбує українців сьогодні. Оксана Михайлова знає всі подробиці. Про енергетичну незалежність, тарифи та платіжки українців говоритимуть протягом всіх 3 днів форуму. Порушать чимало чутливих питань, однак заради діалогу з суспільством цей форум і проводять. Розпочали з нагального – тарифів. Міністр розвитку громади територій заспокоїв – комірне на теплопостачання до кінця опалювального сезону піднімати не будуть. Меморандум про це уклали раніше уряд та мери міст. І тепер Кабмін розробляє план, з яких грошей покрити різницю в тарифі. Обіцяють, що це не ляже на плечі лише місцевих громад. Але водночас самі українці мають дбати про енергоощадність. Для цього Європейський інвестиційний банк навіть надав нам 300 мільйонів євро. Враховуючи те, що у структурі платіжки витрати на оплату послуг з теплопостачання займають левову частку 70% в опалювальний сезон, звичайно. Саме енергоефективність має стати нашим пріоритетом сьогодні.
Говорили й про газ. Його ціна зможе впасти, якщо запрацює повноцінний конкурентний ринок. У цьому переконаний голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Як доказ, у «Нафтогазу» річний тариф дозволяє й досі купувати газ по 4,70 за кубометр. Це значно вигідніше, ніж у приватних газбутів, які монополізували понад 70% ринку. Та важливий крок – створити єдину базу споживачів газу та електрики. Критично важливим завданням є створення єдиної національної бази всіх споживачів енергоресурсів, як газу, так і електроенергії. Якщо є вразливий споживач, замість того, щоб регулювати ціну для всіх, дати точково цьому споживачу грошову допомогу, так звану адресну субсидію. Ринок електроенергії теж обговорили. Цього опалювального сезону збої в енергопостачанні часті, впливає дефіцит вугілля та постійні аварії. Саме тому знову постало питання імпорту електроенергії, наголошує голова енергетичного комітету Верховної Ради Андрій Герус. Енергоатом блок підняв, і це добре. З другої сторони, в теплової генерації сьогодні 4 блоки вилетіли знову в аварійний ремонт, і ще один корпус вилетів в аварійний ремонт. І це за сьогоднішню добу. Тому, звичайно, що зараз пріоритет номер один, щоб кожного було світло і тепло. А потім вже, коли буде весна, тоді будемо приймати наступні рішення. При цьому Герус ініціюватиме законопроект, який обмежить імпорт з Російської Федерації не лише електроенергії, але й вугілля чи нафтопродуктів. Чернетка документу вже є. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Проїхався смугою громадського транспорту? Чекай листа щастя. Відсьогодні камери автофіксації фільмуватимуть нові порушення правил дорожнього руху. Щоправда, поки це робитимуть не всі пристрої. У столиці проїзд смугою для автобусів і тролейбусів фіксуватимуть на бульварі Дружби народів. У патрульній поліції обіцяють незабаром налаштувати і інші камери. Нині у Києві та області встановлено півсотні спеціальних камер, які фіксують перевищення швидкості. І якщо вірити правоохоронцям, то за останні 8 місяців кількість аварій на цих ділянках знизилася втричі. У майбутньому відеокомплекси фіксуватиме ще й перетин подвійної суцільної лінії та проїзд на червоний сигнал світлофора. Боротьба з п'яними водіями чи повернення на дороги корупції. У Верховній Раді до другого читання підготували законопроект, який має посилити відповідальність водіїв за нетверезе водіння. Принаймні, так обіцяють в МВС. Якщо його ухвалять, водіям більше не вдасться відкупитися в суді, а за водіння на підпитку зможуть навіть арештовувати. Натомість автоблогери та юристи назвали законопроект надто слабким у частині покарання. Проект закону вивчала Тетяна Доцяк. Харків'янина Дмитра Бакаєва патрульні зупинили в Борисполі для перевірки. Підозра про крадіжку машини не підтвердилася, втім водієві виписали штраф за неувімкнену аварійку під час зупинки. Хоча за це передбачено лише попередження. Зафіксовано ваше порушення на нагрудну бодікамеру інспектора мого напарника, те, що ви не скористалися аварійною сигналізацією. Зупинили без порушень, придумували штраф та адвокат його оскаржив. Копам ще й оголосили догану за нецензурну лайку. Але такої справедливості добиваються одиниці. Якщо ця поведінка інспектора залишиться без уваги, він продовжить це, там можуть постраждати ще водії, у яких немає можливості відразу зателефонувати до адвоката. Як це нещодавно сталося на Львівщині. Обличчям в землю, автомат до шиї і кайданки. Так копи покарали водія за начебто неувімкнені фари. Адміністративне затримання, заявили в поліції. Перевищення повноважень, обурилась автоспільнота. На голову не вставай. Не вставай на голову. Під Верховною Радою водії влаштували акцію протесту. Тут саме мали ухвалювати законопроєкт, який в МВС подають як боротьбу з п'яними водіями. Та він ще більше розширює повноваження поліцейських, кажуть автоюристи. Приміром, водіїв зобов'яжуть виходити з машини під час зупинки і тримати руки в полі зору копа. Суперечливий пункт і про надання документів поліції. Ми не передбачили, що особа, водій, має передати посвідчення водія поліцейському. Він повинен пред'явити його так, щоб поліцейський міг прочитати відповідні дані, які є в посвідченні водія. Та найгірше, на дорогах знову можуть з'явитися так звані нюхачі в погонах. Якщо в Європі профілактичні облави на п'яних водіїв тривають кілька хвилин із великою кількістю очевидців, то в Україні поліцейським хочуть дозволити профілактики з п'ятниці по понеділок у святкові дні та щодня з 10 вечора до 8 ранку. Якщо нині поліція має право зупиняти водія, якщо той порушив правила дорожнього руху, то нинішній законопроєкт дає фактично необмежені повноваження копам. Під виглядом профілактичних рейдів вони можуть зупиняти будь-кого. І це дуже схоже на те, чим займалися старі даївці.
Щороку на дорогах країни поліція ловить понад 100 тисяч водіїв на підпитку. І тисячам вдається уникнути відповідальності через корумпованість судів. Тепер так не буде, твердять нардепи. Штрафи стартуватимуть 17 тисяч, запровадять альтернативу скасованої судимості, арешт на 10-15 діб. Якщо ж ДТП є загиблі, тоді вже тюрма до 12 років. Та юристи твердять, судді зможуть на свій розсуд обирати, кому з порушників присудити штраф, а кого арештовувати. Втім, проблема не у штрафах. В країні судді виносять неправомірні рішення, а експерти фальсифікують дослідження. Якщо буде можливість звертатися до експертів, які будуть визначати, що неможливо встановити стан, наприклад, наркотичного сп'яніння особи, ну як було з експертами по Зайцевій. Така схема, на жаль, вона не змінилася, і вона жодним чином не допоможе виправити ситуацію на дорогах. Тетяна Доцяк, Василь Саф'янюк, Ігор Тамбіїв. Факти ICTV. Майже 200 українців вже третю добу не можуть вилетіти з відпочинку на Занзібарі. Зламався літак. Дипломати вже співпрацюють з туроператором, щоб швидше повернути туристів додому. Пасажири поскаржилися, що рейс переносять і нічого не пояснюють. Їх розділили на групи, комусь пощастило, їх заселили в нормальному готелі та більшість у жахливих умовах. Та їжею, водою забезпечили. Компанія заявила, що труднощі з поселенням виникли через високий сезон на курорті. Причина затримки вильоту – коронавірусні обмеження, через які складно організувати новий рейс. Вибачилися за незручності та пояснили, мають отримати необхідні дозволи для виконання вильоту. Тепер туристи чекають повідомлень від українських дипломатів. Повідомляють, що найближчим часом організують рейс. Обіцяють всю нашу групу туристів, 180 осіб. Доставити додому або сьогодні ввечері вильотом, або завтра вранці регулярним рейсом. Напередодні у світі відзначали День Святого Валентина. Десь співали серенади на вулицях, а десь мітингували. Чим запам'ятався цей день, розповість Оксана Лотоцька. День Святого Валентина у нових реаліях відзначав напередодні світ. Прості речі набули нового значення. Жителі Берліна, які довго сиділи вдома, замкнені локдауном, а потім ще й аномальними снігопадами, напередодні насолоджувалися прогулянкою. Погода сприяла, було морозно і сонячно. Мальовничий сніг і крига на ковзанках не розтанули. Настрій чудовий, ми справді насолоджуємося. Сонячно, погода чудова, дивовижний зимовий день. А в Росії День Валентина мав політичне забарвлення. У Москві жінки вишикувалися на Арбаті у живий ланцюг на підтримку дружини опозиціонера Олексія Навального Юлії. Нагадаю, кілька днів тому вона виїхала до Німеччини, кажуть, з приватним візитом. Також жіноча акція була знаком солідарності з політичними в'язнями та жінками у російській політиці. Це бажання показати громадянську позицію, що в мене є голос. Нам не дають відповідати на виборах, але вони не можуть запретити нам виходити з дому. На противагу їм зібралася і група прихильників Кремля, вкотре поширювали добре знайомі наративи, якими годує росіян їхнє телебачення. Смотрите в наші очі внимательно, не забувайте, що це любов, і це треба об'яснювати. Навальний залишається за ґратами. На його підтримку росіяни напередодні виходили у двори і світили ліхтариками мобільних телефонів та запалювали свічки. Нагадаємо, це нова форма російських протестів, доки не відновляться інші. Їх опозиція відклала на весну та літо. У нас явно застой, і люди, які в менеджменті при государстві, вони явно цепляються за свою власть і не хочуть її віддавати. І я хотів просто вийти во двор і показати свій протест. Це найпросте, що я зможу зробити. Не сумно було і на іншій півкулі. Вулицями мексиканської столиці ходили мар'ячі, співали серенади закоханим парам. Це в Мехіко традиція. І сьогодні, попри пандемію, її зберегли. Втім, і музикантів, і слухачів все-таки було набагато менше. А британський принц Гаррі та його дружина Меган Маркл вибрали День Святого Валентина, щоб оголосити світу, що чекають на другу дитину. Стать дитини поки не знають. Про орієнтовну дату народження не повідомляють. Оксана Лотоцька, факти ICTV. На цьому це всі новини. Про розвиток подій 18:45. Тож до зустрічі.